зеленого флага, где ветер сие зелье. А на той флаге белый ты червен. Червен, то милость. Бей, сердце, чисто. Бедные са наши барвы мальчисты. В самом сердцу Европы. Ее наши родаці. З флагом біло-червоного. Бо то пшедіш палаці. Ожив білий символом. Далеко полака. Жаден інен край в годле. Атак його така. Операція сон дум. Жив тим краю мешкаю. І з повагом хим польський. Ханею співаю.